Із путінських червоних ліній сміється весь світ. Швеція на порозі НАТО. Та чому Росії вигідні заворушення у Косово? А у кінці цього відео документальні докази того, що Іран продає Кремлю зброю. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що у світі говорять про Україну сьогодні. Починаємо із гарячих новин. Російське міністерство брехні існує для того, аби вішати локшину на вуха. Тепер там заявляють, що український контрнаступ почався. Противник начал крупномасштабное наступление на 5 участках фронта на Южно-Донецком направлении. Однак у Центрі стратегічних комунікацій ЗСУ застерігають, що це чергова інформаційна атака Арабських Еміратів. У своїх повідомленнях росіяни успішно відбиватимуть усі атаки, палитимуть техніку, підтверджуючи це старими фото та відео, на яких вони, як завжди, усіх перемагатимуть. Моя вам порада – не вірте брехунам. І нагадую, зберігаємо інформаційну тишу. А тим часом у БНР вихідні були спекотними. РДК і Легіон Свобода Росії, як повідомляється, захопили кілька населених пунктів Білгородської області і контролюють територію у майже 10 квадратних кілометрів. Бої точаться на околицях Шебекіно. Крім того, повстанці палять російську техніку і десятками беруть полонених. У неділю вони навіть записали відео, на якому запропонували губернатору Гладкову обміняти полонених на коротку зустріч із ними. Однак губернатор, наклавши у штані, у назначеному місці не з'явився. І полонені були передані Україні. Поповнили обмінний фонд. Нарешті цивілізований світ починає визнавати та усвідомлювати, що Путін – це не грізний диктатор із другою армією у світі, а старий та божевільний бункерний параноїк. Більше подробиць знає наш спеціальний кореспондент у Північній Америці Євген Куксін. Він із нами на прямому зв'язку із Торонто. Привіт, Катю. Є два слова, якими Путін тримав у напрузі увесь цивілізований світ. Принаймні, так було до минулого року. Це красна лінія. Красна лінія. Це для нас красна лінія, лінія. Що саме стоїть за червоними лініями, ніхто й не конкретизовував. Але посил був досить очевидний. Червоні лінії – це не заважати Путіну окуповувати те, що він вважає за потрібне. Саме за страхом перейти червоні лінії негласно і пояснювалося до останнього повільність в питанні передачі потрібного озброєння українській армії. Але сьогодні, коли окупаційні плани Кремля зазнають суттєвої поразки, а спалахи бавовни стали буденністю в російському тилу, західний світ переглядає своє ставлення до так званих червоних ліній. Саме про це йдеться в нещодавній публікації видання Washington Post. Там розповіли, як США приймають рішення про постачання Україні тих чи інших озброєнь, при цьому оцінюючи реакцію з боку Росії. І оскільки жодних своїх погроз Кремль не виконав, Америка перейшла до надання Україні більш далекобійних видів зброї. А от на думку експерта фонду Карнегі, Росія вже знецінила будь-які червоні лінії, не виконуючи своїх погроз. І зверніть увагу, щоразу перед передачею Україні того чи іншого виду озброєння, спочатку західні союзники говорили про те, що про їх передачу Україні зовсім не йдеться. Офіційні особи США кажуть, що управління ризиком ескалації залишається одним із найскладніших аспектів війни для Байдена і його радників із зовнішньої політики. Вирішуючи, які нові системи озброєння надавати Україні, вони орієнтуються на 4 ключові фактори. Чи їм це потрібно? Чи можуть вони цим скористатися? У нас це є? І якою буде відповідь Росії? Сказав високопоставлений чиновник Держдепу. Системне небажання Росії вживати заходів у відповідь вплинуло на розрахунок ризиків держсекретаря Ентоні Блінкіна, який, як йдеться в матеріалі, був впливовим голосом, що переконував адміністрацію Білого Дому та союзників США робити більше для підтримки України. Чи існують ці кремлівські червоні лінії взагалі? От мені здається, що це блеф.
А як ви вважаєте? Напишіть у коментарях і підпишіться на наш канал. Генсек НАТО Єнс Столтенберг відвідав інавгурацію президента Туреччини Ердогана та зустрівся із його урядом, після чого на прес-конференції Столтенберг заявив, що запланована раніша зустріч у рамках постійного спільного механізму між Швецією, Фінляндією та Туреччиною відбудеться вже у середині червня. Чи означає це, що Швеція ще на крок ближче до НАТО? Що про це говорять у самій Швеції, розкаже наш кореспондент Олександра. Вітаю, Катю. Єнс Столтенберг у своїй промові зауважив, що Швеція виконала те, що обіцяла. Таким чином, вірогідно, підштовхуючи Туреччину схвалити вступ Швеції до НАТО. Сашо, а що відомо про антинатівські протести, які прийшли вихідними у Стокгольмі після промови Столтенберга? Протест стосувався нового антитерористичного закону, прийняття якого вимагала Туреччина, та, власне, приєднання Швеції до Альянсу. Організований він був групами, близькими до робітничої партії Курдистану. Туреччина раніше виявляла незадоволення тим, що Швеція дає дозволи на проведення демонстрації курдській партії, тому що вважає її представників терористами. Є ризики, як Туреччина відреагує на цей мітинг, але для Швеції надання дозволу на це зібрання – питання свободи слова та демократії. Єнс Столтенберг прокоментував протест так. Організатори хочуть не дати Швеції стати членом НАТО та заблокувати співпрацю з Туреччиною. Ми не повинні дозволити їм досягти успіху. Ну що ж, будемо сподіватися, що Ердоган не зважатиме на протести, а візьме до уваги дії шведського уряду та слова генсека НАТО, і Швеція дійсно найближчим часом стане членом Альянсу. На Балканах неспокійно. Загроза нової війни залишається стабільно високою. Після виборів нових мерів у сербських громадах на півночі Косова спалахнули протести. Мітингувальники атакували миротворців НАТО із застосуванням запалювальних пристроїв і каміння. 30 італійських та угорських військових і понад 50 сербів отримали поранення. Що там відбувається і до чого тут Росія, знає наша кореспондентка-мандрівниця Наталя Книга. Вітаю, Катя. Так, у Косово знову невдоволені серби влаштовують дебош. І, на мою думку, без путінського духу там не обійшлося. Що ти маєш на увазі? Путін хоче розв'язати війну зараз між Косово і Сербією? Може, і не війну, але відвернути увагу європейських колег від України точно. От іспанський Ель Пайс пише. У дестабілізації на Балканах інтерес Путіна у тому, щоб послабити єдність Заходу у захисті України. Та й соратники Путіна ведуть у цій ситуації себе досить дивно. Дивись, на півночі Косово відбуваються дострокові вибори у муніципалітет 23 квітня. Бо депутати від просербської партії «Сербський список» заявили про складання своїх мандатів на знак протесту проти вимог центральної влади Косово заборонити використання сербських автомобільних номерів. Цей конфлікт вже назрівав торік у саме розпал повномасштабної війни в Україні. Тоді цей конфлікт вдалося вирішити. Цього разу влада назначає нові вибори, а серби просто їх ігнорують, а після влаштовують протести. Найгострішим виявився конфлікт у муніципалітет Звичани, де в понеділок 29 травня постраждали 30 миротворців, у тому числі 19 угорських військових. І от що показово. Ця атака пройшла непоміченою проросійським угорським керівництвом. Так само на руку конфлікт і проросійському президенту Сербії, адже Вучич вже місяць потерпає від антиурядових протестів. А зараз уся його увага прикута до косівських сербів. Чи не ущемляють їх там права? І за наказом Вучича сербську армію було приведено у стан бойової готовності і виведено до кордонів із Косово. А сам Вучич демонстративно покинув Белград, щоб переночувати у військовому таборі біля косовського кордону. Я завжди намагаюся бути оптимістом і можу вам гарантувати, що Сербія зробить усе, щоб зберегти мир і підійде до усього спокійно. Щось нагадує? Ні? І от і зараз Вучич вимагає визнати вибори недійсними. Якщо західні країни погодяться з президентом Сербії, Косово отримає нищівного удару по легітимності як держави. Але і відмова від цих умов цілком влаштовує сербського президента. За такого сценарію Олександр Вучич отримає підстави вийти з угоди про покращення відносин із Косово. Але як би там не було, мету досягнуто.
Вучич знову вивів на перше місце свій конфлікт. І питання про санкції проти РФ знову не на часі. Та європейські лідери саме з початком контрнаступу української армії мусять відволіктися на вирішення інших питань, а не слідкувати за поразкою руського Ваньки. Британські журналісти показали світу сенсаційний контракт на постачання зброї на суму більше мільйона доларів, який доводить, що Іран продавав Росії боєприпаси для війни з Україною. Із ним вже ознайомилися наш спеціальний кореспондент із Лондона Юлія Семченко і розкаже деталі. Вітаю, студія. 16 сторінок, датовані 14 березня 2022 року, опублікував британський телеканал Sky News. Вони стосуються закупівель боєприпасів, артилерійських і танкових снарядів, а також ракет різного розміру, вартістю трохи більше 1 мільйона доларів. І ще один контракт на закупівлю боєприпасів, вартістю 740 тисяч доларів. Декілька слів про їх деталі. Складені вони англійською мовою, мають багато розділів, а також в них розписані строки доставки боєприпасів. На це Міністерство оборони Ірану має 10 днів після оплати російською державною компанією «Рособоронекспорт». Загальна сума, як я вже сказала раніше, становить більше 1 мільйона доларів США. За словами полковника Хеміш Дебретон Гордона, колишнього офіцера армії, який висловив власну думку з приводу цього документу журналістам Sky News, це досить дорого для такої кількості боєприпасів. Тобто вартість для росіян суттєво завищили. І ще одна досить кумедна деталь, на яку я звернула увагу, у контракті зазначено, що будь-які суперечки, які не можуть бути вирішені мирним шляхом, будуть розглядатися швейцарським арбітражем у Цюріху. Тобто дві найбільш підсанкційні у світі країни, які ведуть або підтримують війну проти усього цивілізованого світу та європейських цінностей, збираються у разі непорозуміння вирішувати свої стосунки у Європі. Дуже цікаво, як це все буде виглядати. Владимир Путін буде бити ніжками і просити, аби рускоязичних захистили від Ірану у Швейцарії. Хочу це побачити. Юля, розкажи, будь ласка, про реакцію Великобританії після появи цього документу у інформаційному просторі. Київ і Лондон заявили, що проведуть власне розслідування і обов'язково вживуть заходів, якщо ці документи будуть визнано достовірними. Для народу України. Такими словами і виступом культовий американський рок-гурт Guns N' Roses підтримав Україну. Так гурт почав своє світове турне. Під час концерту в Абу-Дабі гурт одну із пісень присвятив українцям, а позаду колективу на великому екрані з'явилися кадри із наслідками війни Росії проти України. Дякуємо за підтримку. Такою була Україна сьогодні. Коментуйте це відео, підписуйтесь на канал, який так і називається «Україна сьогодні», тисяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимося!